Ми вітаємо таке рішення суду, тому що є надзвичайно важливим приймати це рішення не тільки через призму політики, але я його оціню також як і командир, який керував підрозділом, виконував бойові накази в зоні проведення терористичної операції і віддавав бойові накази своїм підлеглим. Тому я усвідомлюю, що є надзвичайно важливим, що виконання законних наказів має бути безумовним. І всі військовослужбовці, які є законослухняними, використовують зброю за наказом своїх командирів, вони не мають сидіти за ґратами через фальсифіковані докази, як людина, як командир, як політик. Вітаю те, що Сергій Колмогоров сьогодні є на волі і суд направив цю справу розглядати суд першої інстанції. Всі військовослужбовці, які зараз знаходяться в тотожних позиціях, мають бути впевнені, що ці справи будуть обов'язково розглянуті по суті, і всюди, де щодо наших військовослужбовців відбувалась певна маніпуляція фактів, неуважно було розглянуто, все це буде обов'язково вивчено і справедливість має бути відновлена саме уважним розглядом суду і справедливим вироком щодо таких випадків застосування зброї або поведінки наших військовослужбовців під час виконання бойових завдань.